Я на грядці з цибулькою, вже закінчується 550 кілограм, які ми посадили на цій грядці. Можна, в принципі, зробити висновки. Ну, по-перше, висновок номер один, що коли ти садиш цибулю на відкритому ґрунті, потрібно садити тільки штударт. Це перше. Далі, коли ти садиш з серпня по листопад, слабенька торговля, якщо в тебе нема клієнтської бази, тобто тих магазинів постійних, які беруть там по кілька кіло в день там, чи по кілограму в день, коли в тебе немає там оптовиків стабільних, які беруть на кафешки всякі, то більше як 5-10 кілограм зелені в день цибулі я продати не можу. Я в місті продаю на оптовому, на самому такому, ну не крутому, но самому такому, де популярний, де всі з'їжджаються туди купляти, закуплятися. Тому в мене не виходить. І якби я засадив багато, тобто все зразу проливав водою, то в мене би був би отакий колапс. Подивіться, бачите, це я ще не врубився, що таке цибуля, як швидко її треба зрізати. І вона в мене просто оця грядка переросла, потім її ніхто не захотів брати, потім її град побив. Ну, таке, коротше. Але я тут не в мінусі, тому що звідси я своїх 15 кг зелені забрав, відробив вкладення конкретно з цієї і все. Далі пішов зріз. Ну, половину грядки я оцієї, оту грядку, цю грядку, цю грядку і, мабуть, ту я зрізав і відробив вкладення. Далі, одна грядка, друга грядка. На тих, на раз, два, три, чотири грядки це були вкладення. Далі, одна грядка, то вже заробітки. Навіть оця грядка, це теж заробітки. Ото заробітки. Звідти ще буде 50 мінімум кілограм цибульки, це на 5 тисяч гривень. І ще отака, як мінімум, десь на 1007 грядка, на 1007 гривень точно просте в мене в теплиці. Тобто десь 15 вклав, мінімум 15-20 заробив. Це за 2 місяці. Рахую як додаток, як на розходи дружині на шоколадку, на нове плаття. Взагалі чітко, без напряга, там, чи дівчині на наречені на кольцо круте. Ну, я так шуткую. Ну, ви поняли. Тобто, не тяжко. Головне взяти штутгарт. Головне садити. Лучше розтягнути на 2,5 місяця, ніж все загатити, пролити водою, а потім вона переросте, і ти думаєш, от валік балабол, щось мене підвів, підговорив мене на цибульку. Зрозуміли, да? Тобто, виходить так, що я сажу, наприклад, 20 кілограм. Я знаю, що через місяць цих 20 кілограм буде 10 кілограм зелені. І мені так треба кожен день. Тобто в день я сажу не більше, як 10 кіло. А якщо я вдруг посадив, тобто в день я сажу 20 кіло цибулі. Ну, понятно, що немає часу кожен день по 20 кіло садити. Садимо за раз 200 кіло, але кожен день пролили 20 кілограм. На наступний день ще 20 кілограм, щоб вона постійно була. І ще один недолік відкритого ґрунта, що коли ми навіть садимо з періодами і сильні йдуть дощі, вона вся одну доганяє. Тобто, якщо в теплиці я одну грядку поливаю, другу не поливаю, поки є ще що збувати, да? То виходить отакий колапс. Дощі в нас лють без перестанку, тому будьте обережні. І ще один такий невеличкий бонус. От бачите, все я якби зрізав під ноль. І пройшло тиждень. І бачите, ще якихось кілограмчиків 20, а це 2000 буде бонуса потім, коли це все зачищу, навіть, я б сказав, 3000. Бо мінімум 100 гривень за кіло вона буде цей рік. Зразу вона по 150, по 180 ми продавали, зараз почали по 120 продавати. Бачите, отам зовсім все було зрізано під ноль. Дивіться, по другому кругу вона виросла. Це виросла та, яка тоді не проросла. Це не нова. Зрозуміли? Тобто, коли ти садиш штутгарт, то в тебе десь відсотків 10, мені здається, а то й 15 не проростає через місяць. А він ще пізніше проростає. Чому так? Я не знаю. Можливо, через те, що я брав маленький штутгарт, бо в теплицю ми зараз взяли таку більшу цибулинку, отака десь цибулинка. Ну, ось так. А тут така маленька, як тенісний шарик. Можливо, її треба було ділити на більшу-меншу, бо менша нібито пізніше приходить. Все, шановні, багато роботи, спішу працювати. Дякую за увагу, будьте здорові. Якщо корисна інформація, підписуйтесь на мій канал. Скоро побачимось, пока.